На столичних пляжах вже зранку сотні людей прийшли до ополонок, щоб стрибнути в цілющу водохрещенську воду. Представники ж Православної церкви України освятили Дніпро після служби по обіді. Як кияни святкували хрещення Господнє, розкаже наша журналістка Анна Мельниченко. А третій же праздник – Святе Водохреща. У столичному гідропарку на березі Дніпра сотні українців зібралися, щоб зануритися у крижану воду. Рятувальники разом з водолазами та медики пояснювали людям правила безпеки і стежили, щоб захід прийшов без неприємних інцидентів. Саме головне, ми говоримо людям про те, щоб вони не вживали алкоголь, щоб закупались лише ті, хто до цього підготовлений, особливо перед тим, як занурюватися, щоб вони розігрівалися. І все було добре після того вже. Коли виходять так, що не відразу витиралися, просухо спочатку. Поруч з ополонкою працювали пункти обігріву, де можна було безкоштовно випити чаю, поїсти та навіть попаритися у мобільній бані. По традиції ми вже 12 років совместно з заводами отопительного обладнання даємо людям тепло, коли не чекають його. Люди хочуть погрітися, діти хочуть роздітися в теплій роздівалці, висушити волосся. Хтось хоче випити чай, стоять, чекають, поки ми заваримо казани. Андрій вже протягом 10 років пірнає на водохреще у крижану воду, а потім гріється у бані. Кожного року я приходжу саме на це місце, саме до цих людей, бо це був неймовірний сюрприз, коли я перший раз побачив цю баню. Насправді я знаю, що таке похідна баня, тому що ми на сплави ходимо. А Юрій після купання зігрівається розтиранням. Каже, що купатися на хрещення Господнє – це сімейна традиція. Як почуваєтесь? Отлично, драйвово, огонь просто. Часто це робите? Звісно, кожен год, 8-й год вже прийшов. Поки хтось купався, у каплиці хрещення Господнього правили службу. Береже водю них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось. Архієпископ Агапіт цього року освячував Дніпро. За його словами, купатися у річці на водохреще не обов'язково, а хворим взагалі не бажано. У будь-яке християнське свято в першу чергу потрібно прийти до храму, помолитися, взяти участь у спільній молитві, у таїнстві Євхаристії. Можна під час богослужіння покаятись у своїх гріхах у таїнстві сповіді, причастити з тіла і крові Господніх. Це важливіше, аніж купання. За словами намісника Свято-Михайлівського Золотоверхового монастиря, українцям, особливо зараз, потрібно берегти своє здоров'я. Найголовніше для нас усіх зараз – це здоров'я. Якщо буде здоров'я, то ми зможемо і працювати, і молитися, розбудовувати нашу помісну Українську Православну Церкву і нашу єдину, демократичну, незалежну українську державу. І нехай сьогоднішнє свято і освячена вода надихають нас на добрі справи, дають нам сили, здоров'я і все найкраще. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».